Програма «Саба» на телеканалі АТР. Говоримо про найцікавіші і найактуальніші події в Україні та світі. У студії працює Олександра Сенько. Про розвиток ситуації навколо депортації екс-президента Грузії, лідера партії «Рух нових сил» Михаїла Саакашвілі говоримо з Владиславом Дзвіні-Дзвінським, політичним експертом. Добрий ранок. Добрий ранок. Екс-президент Грузії Михаїл Саакашвілі заявив, що буде відновлювати своє українське громадянство. «Я був і залишаюся українським політиком. Я буду відновлювати своє українське громадянство». Так він сказав. Також Саакашвілі заявив, що зі своїм оточенням організує масовий протестний рух в Україні. Зараз колишній губернатор Одеської області знаходиться у Польщі. 12 лютого спецназівці Держприкордонслужби затримали та видворили його з України за порушення міграційного законодавства. Пане Владиславе, як можна розцінювати заяви Михаїла Саакашвілі? Наскільки реальний шанс його повернутися в Україну є? Насправді цей шанс є, тому що я більш ніж переконаний, що він буде звертатися до міжнародних, передусім європейських судових інстанцій. Вони мають, так як Україна підписала всі міжнародні договори, вони мають більшу юридичну силу, аніж суди внутрішні. Відповідно, в разі виграшу його наприклад, в суді з прав людини, хоча я не знаю точно до якої саме судової інстанції і компетенції якої відноситься саме його справа, але тим не менше вони будуть обов'язкові для виконання на території України. Це перше. По-друге, є питання дотримання закону при проведенні процедури позбавлення його громадянства. Так чи інакше, очевидно, навіть для тих несимпатиків, скажімо, тих, кому він не імпонує, що порушення процедури відбувалося багаторазово, майже на всіх етапах всієї історії від початку позбавлення його громадянства. Передусім, найбільш актуальне це те, що сталося позавчора, коли при затриманні і його депортації, так як це бачить українська влада, як на мене, були порушені дуже багато різних процедур, які необхідні були дотримуватися при затриманні. Я довіряю своєму колезі Сергію Гайдаю, політтехнологу, який працює зараз в Саакашвілі, про те, що який був на цій зустрічі, і він чітко і як свідок, і як експерт може констатувати, що було порушено мінімум 3 обов'язкові дії при алгоритмі затримання. І якщо будь-яка інстанція, передусім владна, тобто влада має монополію на дотримання закону, і вона при проведенні тієї чи іншої процедури, в даному випадку до затримання і депортації, цей закон порушує, це є більш ніж підставою для того, щоб оскаржити таке рішення. Навіть виключно не за змістом і за суттю того, що стало причиною депортації, навіть за формою її реалізації. І неважливо, яке прізвище далі стоїть. А якщо ми говоримо про Саакашвілі, про його досвід, про те, що він був президентом країни, про те, що він є однозначно, скажімо так, світовим політиком, я не берусь зараз судити про якості, хорошим чи ні, про те, що він є одіозною фігурою, однозначно має особисті контакти в Європі, однозначно він є індикатором для Європи дотримання закону, то я більш ніж переконаний, що судова справа в Європі буде, вона буде показовою, вона буде як мінімум затримання закону, а можливо ще і з, знаєте, таким політичним присмаком, тому що ми всі чудово розуміємо, що це гра по-дорослому в найвищому рівні української політики. От ви перед ефіром обмовились про те, що ви щойно повернулись з Праги. Скажіть, будь ласка, яка реакція у європейських ЗМІ, у європейських політичних колах на власне на ситуацію, яка відбулася з Саакашвілі в Україні? Насправді я лише маленьку частину реакції зміг проаналізувати, перебуваючи там, але як я все своє професійне життя стверджую, Європа є вельми прагматичною. І будучи прагматичною в своїх діях і поглядах, їм дуже цікаво стабілізація ситуації. Тобто, коли українські політики заграються в політику, то Європа завжди бачить наслідки, прораховує ці наслідки, завжди бачить економічну, соціальну складову, правову складову. В даному випадку ця історія не є відмінністю. Відповідно, Європа дивиться на це як на, скажімо, готовність чи неготовність української влади йти на порушення закону і вимірює цими речами, наскільки далеко нинішня українська влада готова піти в порушення закону для утримання за собою якихось панівних, скажімо так, або монопольних політичного контролю в Україні. Тому це індикатор. Для Європи це індикатор того, наскільки далеко готовий піти Порошенко, насправді.
Скажіть, будь ласка, Михаїл Саакашвілі проанонсував протестні акції. Наскільки ці протестні акції на території України у столиці можуть реально вплинути на його повернення? Я би напряму не зв'язував ці дві речі між собою, але можу підтвердити, так як буквально опівночі зв'язувався з людьми в оточенні Саакашвілі, дізнавався про їхні наступні плани, дії і наміри. Вони, безумовно, лише підтвердили все те, що є в відкритих джерелах. Тобто відповідь приблизно була така, що нічого іншого, крім того, що ми всі, хто зацікавлений і аналізує цю тему, чуємо, немає. І тези були лише три, що вони продовжать протестні акції, це є головним, незалежності від того, чи буде Саакашвілі швидко повернений, скажімо так, до України чи ні. Тобто всі заплановані заходи і акції будуть відбуватися без нього. Вони в повній готовності мобілізаційні, скажімо, наскільки це необхідно для проведення таких заходів. І вони будуть продовжуватися, і мені здається, що вони навіть без його участі будуть достатньо чисельні, виходячи з готовності і бажання активних учасників всіх цих процесів знову виходити на вулиці. А відповідно, вони, на моє переконання, набудуть системного характеру. І це так чи інакше буде все одно впливати на політичну ситуацію, а владі доведеться на це якось реагувати. Дуже важливим значенням ще має чисельність цих акцій і реальний вплив цих акцій, тому що у нас постійно, у нас молода держава, у нас такий буремний процес створення демократії, все це випливає в постійних протестних акціях. І у протестні акції, і у судові засідання це випливає, це має досить бурхливу реакцію, але все ж таки, повертаючись до можливих європейських засідань судів у європейських інстанціях, як на вашу думку, чи дійсно порушив Михайло Саакашвілі закон, коли перетнув територію України у Польщі влітку? Насправді, якщо взяти так за основу, то дійсно є певна складова в його діях, яка порушує українське законодавство. Безумовно, це питання до експертів, вони вже свою думку озвучили, передусім правників і в цій галузі права. Але досить розбіжні думки. Насправді. Так чи інакше, дивіться, право за своєю суттю в всьому світі є основоположним, і воно не передбачає порушення якогось алгоритму. Відповідно, якщо держава зі своєї сторони порушує закон на первинному етапі будь-якої правової дії, тобто, як на мене, було позбавлення його громадянства заочне вже порушенням, то, власне... Дуже багато дискусій щодо надання громадянства також є. Надання громадянства – це виключне право президента, і немає жодного інституту, ні українського, ні світового, яке б могло змусити це зробити. Тому це одноособова добровольна дія, яка передбачена законодавством, яка дана повністю на власний розсуд президенту. І ніхто його громадянство надавати не змушував. Тобто я не знаю ні офіційних, ні неофіційних якихось причин для того, щоб він це зробив. А відповідно це була його одноособова дія. А щодо позбавлення громадянства, там вже є певний алгоритм, і цей алгоритм українською владою було порушено. Відповідно, розглядати в контексті подій вирвану частину є неправильним з точки зору цілісності картини. Відповідно, говорити виключно про порушення Саакашвілі кордоном якщо не помиляюсь, в вересні все-таки, зараз не принципово, то це вже не зовсім вірно. Тому Україна спочатку порушила закон, заочно позбавивши його громадянства. Потім, безумовно, можна припустити, що Саакашвілі порушив закон, неофіційно перетинаючи кордон. А далі, відповідно, держава, як на мене, створила необ'єктивний процес відмови йому в наданні права тимчасового перебування, що все це перетворилося в серію судових засідань і в підсумку на депортацію. Хоча стосовно термінів є дуже важлива річ, яку би я хотів озвучити. Українська влада бачить це як депортацію. Насправді його прихильники і більшість правників все-таки бачать це як викрадення. А Європа, передусім Польща, яка прийняла його до себе, бачить це як реадмісію. Це різні за своєю суттю і складом, в принципі, правові дії, і кожна з них має різні наслідки. Відповідно, для початку треба українському суспільству, в принципі, визначитися для об'єктивної і експертним колом, для об'єктивної оцінки того, що відбулося, варто визначити все-таки, що це було. Я не являюся особисто прихильником виключно руху нових сил або Саакашвілі.
Саакашвілі, але все-таки, якщо дивитися об'єктивно очима правників, то це більше все-таки з нашої сторони виглядає на викрадення. Тому що це виключна процедура, яка зазвичай не застосовується до будь-яких інших громадян України, яким він є, а відповідно виключний характер не вмотивований нічим, окрім страхом влади. А це означає, що це суб'єктивний підхід до реалізації закону, що теж є, до речі, порушенням. А це означає, що, знову ж таки, не було дотримання, я вже про це говорив, ні процедура затримання, ні процедура депортації. Тобто, якщо ми відкриємо всі інструкції посадові, яким чином відбувається депортація, то явно зрозуміло, і є підтвердження всі прямі ефіри, починаючи з затримання, закінчуючи прес-конференцію вже в Польщі, які вказують на порушення алгоритму депортації як такої. А тому депортацію це називати неможливо, не можна. Я категорично не згоден з будь-якими формулюваннями, передусім представників державної влади, які це так називають. Але крім того, ще є запит від грузинської прокуратури хотіла б зачепити тему можливої екстрадиції Михайла Саакашвілі, тому що є запит. І от яким чином там у Грузії у нього є звинувачення у перевищенні службових повноважень, і засуджений він до 3 років. Ну, принаймні, грузинський суд його засудив, і є запит на екстрадицію. Наскільки це можливо у цих умовах? Ну, зараз вже ні. Тобто екстрадувати його з України в Грузію, якщо він зараз перебуває на території Польщі. Можливо його екстрадувати з Польщі? Якщо запит буде вже надіслано і у Польщу? Можна, але це вже на розсуд Польщі. Тобто Польща сама буде визначати, який статус вона надає Михайлу Саакашвілі, яким чином їй реагувати на запит екстрадиції. І причому, давайте будемо відверті, розуміти, що тут більше політичної гри, аніж реального правового аспекту. Тому що, насправді, екстрадиція до Грузії є теж нічим іншим, як політичною розправою. Відповідно, для європейської і світової спільноти, особливо найбільш просунутих світових держав, в тому числі в правовому аспекті, скажімо так, традиція або подібна, скажімо, процедура осудження екс-президентів є, в принципі, ганебною і неприйнятною. Тому що зазвичай, якщо є процедура і якщо є підстави для цього, то в, скажімо, правових державах, такі як Сполучені Штати або переважна кількість європейських країн, верховенство права працює і воно призводить до екстрадиції, я перепрошую, до того, щоб за часів перебування людини на посади привести її до відповідальності, можливо, оголосити імпічмент. Якщо цього не було зроблено за часів президентства, все решта, що відбувається після, є нічим іншим, як переслідуванням, що не практикується в Європі. Грузинська влада зараз робить саме це. Тобто українська влада зупинилась насправді лише за крок, можливо, не знайшовши гідних підстав, або вирішивши, що його екстрадувати для них краще, ніж осудити в Україні. Принаймні, на своїй прес-конференції у Польщі Михайло Саакашвілі проінформував, що немає наміру звертатись до польської влади за політичним притулком. Я звертаюсь до Невігласа Луценка, цього неука. Хай він не намагається оголосити мене в розшук. Я не ховаюсь і вимагаю в нього допустити мене до слідчих дій і судових засідань. Я хочу, щоб мене запитували. Вони казали, що я не з'являюсь на допити. Абсолютна брехня. Лише один раз у п'ятницю, коли ми мали інформацію, що мене будуть захоплювати, я пішов до лікаря, у мене є довідка. У тій справі, що Курченка, що про державну зраду, я вимагаю справедливого суду. Вони так бояться, що я повернусь, що будуть оголошувати мене у розшук. Але якщо оголосять мене в розшук, то вони мають відповісти, чому я тут. Михайло Саакашвілі вчора мав з'явитись у Святошинському райсуді Києва у справі розстрілу на Інститутській у лютому 2014 року. Очікувалося, що він прояснить так звану версію грузинських снайперів. З його показів має стати зрозуміло, чи можна вірити свідкам, так званим, яких заявляє захист беркутовців. Про це зазначила у своєму Фейсбук адвокат Євгенія Закревська. Пане Владиславе, от поясніть, будь ласка, чому Генпрокуратура, вона що, не знала про наміри Держприкордонслужби? Власне кажучи, був зазначений час допиту, його чекали. І тут така ситуація.
Ваше питання є як мінімум наполовину риторичним, тому що Генеральна прокуратура чудово знає, доволі потужний інститут в нашій державі, як за повноваженнями, які передбачені законом, так і за функціональними діями. Але, на жаль, він вже давно є політичним інструментом, а не правовим. Тобто прокуратура не використовується для дотримання закону в найбільш важливих державних, скажімо так, моментах, а використовується як елемент маніпуляції або контролю, або тиску, або навпаки позбавлення, скажімо, від якоїсь відповідальності. Відповідно, дії прокуратури вже давно не є логічними і послідовними. Є, безумовно, запити до того, чому, наскільки це взагалі правомірно, наскільки це необхідно було робити саме так раптово. І це, до речі, ще одна з багатьох відповідей на питання, чому Саакашвілі настільки не влаштовує владу. Чому він не був екстрадований, наприклад, до Грузії? Тому що цілком ймовірно, що в Грузії він може почати розповідати ті речі, які є владі невигідними. Будучи осудженим, тобто доведеним до якоїсь ще більш серйозної відповідальності, він теж може почати розповідати те, що є не потрібним ні російській діючій владі, ні українській. І з іншої сторони, я не вважаю це дуже важливим для засідання, тому що я вже чув, якщо не помиляюся, навіть офіційні заяви представників суду про те, що вони будуть, скоріш всього, за все брати сьогодні прямо з Варшави скайп-зв'язком, не інтерв'ю, а допит проводити з Саакашвілі. Я лише єдиний зараз не готовий підтвердити, що це офіційна заява, але якщо не помиляюся, хтось з представників сторони звинувачення вже заявив сьогодні про те, що таке можливо. Цілком ймовірно, що ми за декілька годин побачимо допит через скайп, на якийсь з задоволенням підтримуючи, скажімо, піар-акцію власного викрадення, так би мовити, Саакашвілі погодиться вийти на скайп-зв'язок і дати докази і дати показання на суді стосовно справи Януковича. Пане Владиславо, наостанок, коротке питання, якщо можна, досить компактну відповідь. Як, на вашу думку, як сама ситуація з Михайлом Саакашвілі, яким чином вплине на його політичний імідж і на імідж України для світової спільноти? Як це виглядає? Саме на його політичний імідж він перебуває далі в своєму реноме, нічого особливого не відбувається. Він продовжує бути одіозним, частково публічним, дуже яскравим політиком і досвідченим. Він продовжить вибудовувати певну лінію своєї поведінки, вона, я думаю, не зміниться. На жаль, це працює проти України. На щастя, це працює на верховенство права в Україні. Стосовно української реакції, я думаю, що зараз Україна буде лише реагувати на всі ті речі. Тобто зараз м'яч на полі Саакашвілі. Відповідно, буде робити ті чи інші дії, а українська влада в своїй множинності буде лише реагувати на все це. І навряд чи ми побачимо якусь послідовність, як цього не бачили раніше, так і не побачимо зараз. І українська влада може демонструвати що завгодно. Може звинуватити, наприклад, Саакашвілі, знайти нові докази його вини, або може, наприклад, виправдати, як це відбувається зараз з іншими представниками, наприклад, з Бойко, якого зараз несподівано виправдали. І тому ми можемо чекати будь-яких дій. Про бурхливу історію, яка твориться зараз, дякую. Владислав Дзвінідзвінський був гостем мого ранку. Ми продовжуємо рубрикою History Day, а далі новини з Ескандером Меметовим. Залишайтесь з нами.